Я саме на тому тижні проводила от такий урок в другому класі і запитувала діток, що потрібно для того, щоб бути здоровими. І дітки самі відповідали на ці питання. Тобто вони знають, що потрібно вранці робити зарядку. Це не значить зміцнювати імунітет, щось приймати. Ніяких ліків не потрібно приймати. Здорова дитина сама саморегулює. Тобто те, що мене бентежить, бачачи навіть і по своїх дітях, що діти у нас надзвичайно зараз поглиблені в комп'ютерній техніці. Вони всі з телефонами, вони всі в комп'ютерах і дуже мало прогулянок і дуже мало проводять вони часу на вулиці. Тобто раніше наше покоління росло, ми грали в ігри, якісь скакалки, якісь резиночки. Зараз діти ці не відвідують, це надзвичайно. Крім того, дуже багато, я як член імунологічної комісії, дуже багато йде відхилень від фізкультури. Тобто батьки не пускають дітей на фізкультуру, що теж шкодить нашим дітям, тому що вони і так мало рухаються, і ще й на уроки фізкультури не ходять. Крім того, звичайно, ті перекуси, які вони неправильно харчуються, всі хот-доги і тому подібне, це теж не повинно бути. Ще одна така проблема, не спроводжують неправильний питєвий режим. Це теж дуже важливо для імунної системи. Це не просто слова, це дійсно я в практиці бачу, що якщо люди, батьки прислухаються до мене, до цих порад, таких звичайних, таких, ну якби казалось би, банальних, звичайно, це не треба буде тоді приймати ніяких ліків і лікувати. І ще одна велика проблема, на що я хочу звернути увагу, це надзвичайно велика кількість прийому антибіотиків. Причому батьки більшості навіть приймають самі, тобто йдуть в аптеку, у нас поки що безрецептова відпуск антибіотиків, і вони при будь-якому ГРВІ, при будь-якому ригніті призначають антибіотики самі собі причому. Правильно, неправильно, там 2-3 дні попили, тобто це взагалі недопустимо. І якщо декілька разів на рік вони приймають ці антибіотики, потім вони потрапляють до мене, до імунолога, і я вже маю роботу з кишківником, тому що 80% імунної системи – це кишківник.